Так, добрий день. З вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 2 вересня. Погода непогана зрання. Розкажу трохи по копанях, по ринку. Ринок, як кажеться, некудишній. Ціни малі взагалі. І огірок впав, кабачок не почом. Деякий ще товар тримається, ну, слабенько беруть, закуп слабенький, може то, що початок тижня, та ще й 1 вересня було, не знаю, що воно то до чого, но кажу, що слабенько. Огірок вже 12, то просять, по 10, навіть 8, вчора бувало, після обіда, вже й здавали. Кабачок 3-2. І менше. Капуста, правда, ще тримається в ціні. Білокачанна 4,55. У нас пекінка 8 просять, 6 дають. Броколі 30-ка, 20-ка. Це як гарне, то ще ціна тримається, трошки підуставши, вона немає. Так само і цвітна. Буває 20 просять, а удається 10. Картопля у нас 6,50, 6 гривень. Більше не видно. То, що просить можна, а віддають навіть їй 5,80. Помідори червоні від 10 до 22. Рожеві від 15 до 27. Сливка 9,87. Перець ще білозірка ціниться, бо його, считайте, немає, якщо чесно. Він ще й 14 просять на гарні, як гарний є, 12, 10. Польот 10, 18 до 20-ки. Це червоний гарний. Геркулес ще від 10 до 30 гривнів. Гіркий 25-45 гривнів. Гарний. Навіть був такий, що 45. Баклажан 7,6. Морква 5,4. Буряк 3,50. 4,50. Цибуля 3,50. Салатна 9. Ялта 20-22. Часник від 20 до 40. Кукуруза 4,3. Сельдерей 12. Кавун у нас від 1,5 до 3 гривнів. Диня 4,5. Малина 50 гривнів. Вчора навіть 45 здавали. Виноград від 10 до 30. Яблука 10,20. Груша 15,25. Слива 10,15. Нектарин 30. І персик 20,35. Укроп наш 60, петрушка 60, базилік 60, кінза 60, це мінімум 60 просять, віддають трошки менше, це на кілограми беруть ті, що з краю, а ті, що здають оптом, то можуть за 50-40 віддати, це як хто бере більший опт. Щавель 30-40, перо цибулі 80-90, це сьогодні така ціна. Кому що треба, завтра буду в купанях, знаю поподробні, вже знімлю, покажу, що хто чим інтересується, будь ласка, я все розкажу, все покажу. Всім доброго дня, здоров'я, до побачення, ставимо Ярику лайк.